Рік тюрми за знущання над котом отримав французький підліток. Зараз цьому рудому нічого не загрожує, він у притулку, має кілька переломів, посттравматичний шок. А ось хлопець, який на потіху собі друзям фільмував на відео, як кидає тварину об стіну, отримав показове покарання – 1 рік в'язниці і 30 тисяч євро штрафу. Підліток розмістив відео у інтернеті і прославився у негативному сенсі. Його знайшла поліція, відшукала і постраждало. Для цього добровольці в інтернеті створили навіть спеціальну спільноту. Ми були дуже здивовані, побачивши цього кота живим. Розсилали листи, розпитували людей, і сталося диво. Оскара знайшли завдяки людям, які його підібрали і прихистили.